тобі, Ваша життя прийшлось подолати. Вічний поступ, зелений біг, час урока, щоб сумувати. Рік у рік минає, не спинити, пам'ять серце гріє наче дня. Головне не мене за день прожити, і тоді щасливо час мина. Вам побажав на дорогу, збройте літу школу, сілу дізну нашу мову, ту суспільну атакову школу. Пройшли літа, як школа відпустила, вас самостійне непросте життя, та гордо ви свої розкрили крила, бо у дитинство вже немає вороття. Куди б вас доля не завела, які краї, які міста, пішіть туди, де є оселя, де тата й мама вивчата. А ще ви школу не минайте, і рідні друзі вчителів, бо кожен з них запам'ятайте, за вас турбуються усіх. Вам ми хочемо побажати завжди успіхів в житті і про школу пам'ятати, де б не були в майбутньому. Пам'ятайте, що в школі ви зрінились назавжди, друзі тут у вас доволі, це ж приходьте ще сюди. Перший клас вам всім бажає, і здоров'я, і добра, щоб були ви всі щасливі і не знали горя і слави.